Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Отак, це воно. Ну, друзі, сьогодні нестандартний огляд гри. Сьогодні я хотів би вам розповісти, що ми з вами відчуваємо, коли проходимо цю серію ігор BioShock. Всі 3 частини і, в принципі, також DLC. Що саме нас так чіпляє у грі, яка вийшла ще у 2007 році? І наразі може чіпляти. Про що ми з вами думаємо, про що міркуємо, коли дивимося на вивіски у городах, коли ми дивимося на тих людей, які там проживають. Тобто сьогодні я хочу з вами ж розуміти, за що ми так любимо цю серію BioShock. Оскільки 21 серпня цього року першій грі серії виповнилось рівно 15 років, то це чудова нагода поговорити про саму гру. Ну і загалом можна сказати, що BioShock він охоплює кілька жанрів і черпає натхнення з різних survival horror ігор. Наприклад, таких як Resident Evil, Silent Hill та їхніх попередників у серії System Shock. Взагалі ж то survival horror він вважається чимось таким подібним до привілейованого жанру у відеоіграх. Але BioShock користується подвійним привілеєм критиків. І вся тут річ в тому, що вони позиціонують цю гру як особливий вид жахів. Як стриманий і психологічний, на відміну від дешевих, але загально прийнятих. Тобто, простіше кажучи, BioShock є тим видом горору, який рідко зустрінеш в іграх-колегах по сеттингу. Але, друзі, давайте все ж таки повернемося до коріння серії гри. Все починається у 1960 році. Під час польоту над Атлантичним океаном наш герой Джек втрачає свідомість. І, прокинувшись, виявляє, що він єдиний, хто вижив в авіакатастрофі. І серед уламків літака Джек помічає маяк, пливе до нього і сідає у батисферу, яка відносить його глибоко в океан, в дивне місто Репчур. Воно було задумано ідеалістичним мільярдером-магнатом Ендрю Райаном, як утопія, в якій людина мала право на все, що заробила. Але минуло вже багато часу, і Репчур занепав, загноївся від заразних наслідків громадянської війни та анархії, викликаних саме тими ідеалами, які сповідують його громадяни та лідери. Ну а за допомогою співчуваючого контрабандиста і шахрая-генетика Джек перетворює себе на надлюдину і використовує новонабуті сили та здібності, а також арсенал зброї, щоб відбиватися від злісних орд психопатів-мутантів та броньованих суперсолдатів. Ну а поки Джек бореться і блукає в лабіринтах міста, він наближається до таємниці, яка може зруйнувати все, що він колись знав. І якщо нас і друга частина повертає, скажімо так, у підводне царство Репчур, умовно кажучи, то вже третя частина BioShock Infinite ми бачимо зовсім іншу картину, зовсім інше місце і в іншій локації. А ця частина серії відбувається вже у повітряному місті Колумбія 1912 року, 1912, де гравець бере на себе роль Букера Девіта, опального колишнього агента Пінкертона. Букеру ж доручили знайти таємничу та могутню дівчинку на ім'я Елізабет, яка ув'язнена у в'язниці в Колумбії. І загалом, наслідуючи попередні серії ігор, Infinite досліджує хаос, який виникає, коли сильні ідеали доводяться до крайності. І якщо ми з вами роздивляємося саме третю частину BioShock Infinite, то тут філософська концепція американської виняткованості перекручується в ультранаціоналізм, релігійний фанатизм та соціальний дарвінізм. І це, безумовно, перегукується з першої частини гри. Тому під час моєї розповіді ви не дивуйтесь, що іноді ми стрибаємо з третьої частини на першу і з першої на третю. Просто вона дуже сильно пов'язана. І тепер, друзі, коли ми з вами згадали сюжет, давайте все ж таки поговоримо про більш нагальні питання. І почнемо ми з вами з культурних референсів. І от тут першим мені на думку спадає саме архітектура. Якщо ви звертали увагу на архітектуру аж до моменту першого зіткнення з ворогом в Infinite, то ви повинні були дещо помітити. Ну, по-перше, це однаковість. Є лише кілька матеріалів, типів будівель та видів людей. І за будівлями Колумбії ви можете помітити, що в ній люблять чистоту та, так скажемо, вилізаність у кожній дрібниці. По-друге, здебільшого геймери звикли битися з інопланетянами, мутантами та вбивцями-психопатами на борту космічних кораблів і військових баз. Але аж ніяк не серед багатої обстановки на дні океану. І в цьому ж і полягає ще одна особлива чарівність гри. Крім будівель та внутрішніх приміщень міста, дизайн у стилі арт-деко присутній у його скульптурах, плакатах, картинах, вивісках та входах у намети. Ну та ж величезна статуя Титану
дизайну атласа в ресторані Кашемір, що часто використовується як символ об'єктивної філософії Айн Ред, явно стало пошаною бронзової статуї атласа Лі Лорі, що знаходиться за межами Рокфеллерівського центру. Тож так, арт-деко включає всю відчутну естетику міста Репчер. А до речі, лінія горизонту міста взагалі нагадує лінію горизонту Нью-Йорку. І оскільки знамениті знакові будівлі, такі як Empire State Building та Chrysler Building, вони були збудовані незадовго до часу Репчер, то можна легко сказати, що архітектори-брати Уельс, вони перебували під їхнім впливом та намагались створити схожий стиль. Більше того, ми бачимо, що на кожній площі, в барі, магазині, офісі є блискучі великі паркетні підлоги, на яких стоять масштабні крісла та меблі з плавними вигинами та довгими прямими лініями, які оброблені блискучим металом. Ну а від архітектури я пропоную вам перейти до чогось більш такого практичного. До одягу, який ми з вами бачимо в грі на кожному NPC. Тож так, одяг безпосередньо показує становище людини на соціальних сходах. І у той час, як заможні громадяни ходять вулицями Репчер в модних сукнях і костюмах, бідняки та революціонери, вони ходять у лахмітті та робочій формі. Тож, якщо розглядати моду в грі як таку, вона багато в чому копіює течії 10-х і 30-х років минулого століття. Ну, наприклад, куртки з комірами та еполетами на поліцейських, вони нагадують уніформу, яку носили британські солдати під час Першої війни. Посони, які прикріплені до пояса, їх використовують для зберігання додаткових боєприпасів і іноді також носили як патронтаж. Більш того, чоловіки у Біошок, вони носять підв'язки на рукавах. Вони увійшли в моду, до речі, ще наприкінці 19 століття, коли рукави сорочок були довшими від прийнятого. Тож підв'язки на рукавах використовувалися для того, щоб підтягнути надлишки тканини вище ліктя та закріпити їх, не дозволяючи манжеті заважати. А жінки носять взагалі капелюхи-котелки. А от вже фетові капелюхи були видані в 1849 році як захисний одяг для садівників. І зрештою вони стали, скажімо так, частиною популярної моди, ставши при цьому тісно пов'язаними з бізнесменами на початку 20-го століття. І наостанок не можу не згадати це солом'яні капелюхи, які були популярним літнім вбранням для обох статей. Причому жіночі капелюхи прикрашалися ще й орнаментом. Але ж, друзі, треба розуміти, що оточення формується не тільки архітектурою і NPC в тому, в чому вони одягнені, але ще й музикою. Вона проводить нас з вами стежками міста і демонструє настрої громадян. І саме звуку та музиці в Біошок приділяється дуже багато уваги. А критики хвалять звуковий дизайн за те, що він додає глибини та атмосфери похмурому оточенню. Ліцензійні пісні в Біошок – це реально історична репрезентація середини 20-го століття. У грі ви взагалі можете почути God Only Knows від The Beach Boys, Good Night від Ірен Хаді Ліберта і знамениту After You've Gone Елли Фіцджеральд. Ну а для Джека, нашого головного персонажа з першої частини, музика, яка грає на програвачах та радіоприймачах у Репчер, вона символізує культуру поверхневого світу, до якої він звик. І тому все це і створює почуття комфорту для нього. А для нас, гравців, музика того періоду допомагає понуритись в ігровий світ, виступаючи таким продуктом епохи, який представляється поряд із мистецтвом та архітектурою міста Репчер. Наприклад, You Are The Top від Коула Портера. Вона грає, коли Джек досягає Олімпу, тобто найвищої географічної точки у місті Репчер, і де Джек, ймовірно, переможе. А що ж там у нас з філософськими питаннями, які ставить нам гра? І от тут сама гра, як би комічно це не звучало, але вона на протязі всього сюжету заграє з нами з таким поняттям, як об'єктивізм та суб'єктивізм. Проте що ж таке об'єктивізм? Простіше кажучи, це ідея про те, що суспільство процвітає, якщо кожен з його членів зосереджений на власних інтересах, а не на інтересах інших. І зрештою, суспільство править само собою, без богів і королів. А от об'єктивізм у Біошок подається як провальне вчення. Адже коли ви перебуваєте в Репчер, ви бачите, як прагнення до влади зробило переважно більшість жителів, які вижили, просто кажучи, божевільними. Проте от щодо філософії в Infinite, в третій частині, то тут править культ особистості, який створений отцем Комстоком, головним антагоністом Біошок Infinite. І все це частково досягається завдяки архітектурі Колумбії. Це місто є свідченням його святості, дієвим прикладом, до чого може привести слідування за пророком. Тобто громадяни нескінченно вихваляють його, дякують на вулицях і говорять про нього у повсякденних розмовах. Нікого вам не нагадує? Він дав їм гордість, почуття
відчуття елітарності, відчуття, що вони найвища раса, елегантні споруди, які позбавлені якихось недоліків, вони йдуть у хмари і ліниво ширяють один над одним. Все це було зроблено для підвищення суспільного іміджу Комстока, його культу особистості. Саме цей прихований культистський тон є основою історії Інфініт. Він підкреслює відчуття, що речі зовсім не ті, чим здаються, і архітектура чудово справляється із пасивним повсякденним посиленням цієї ідеї. Ну і враховуючи філософські питання, звичайно, тут, ніяк не обійтись без відсилок до біблейських мотивів. Тож, очевидним є те, що Адам і Єва у назві модернізованих стовбурних клітин у грі – це посилання на історію створення світу в книзі буття в Біблії. У християнській та іудейській вірі Адам та Єва, зрештою, руйнують утопію через жадібність та невігластво. Що, власне, і сталося жителям Репчер. А, до речі, саме слово Репчер – це християнський термін, який означає подію, яка видаляє обраних людей із суспільства і переносить їх до раю. Навіть серед локацій є трохи відсилок. Сад Єви, наприклад, один із численних закладів форту Веселого, та робоче місце Жасмін Джолі. Також очевидне посилання до книги буття. А от Жасмін, я вам нагадую, була стриптизеркою в садах Єви та коханою Ендрю Райана. Йдемо далі по біблійним відсилкам. Тож, щоб зробити вектор Лазаря, це препарат для порятунку дерев, Джеку потрібно 7 одиниць дистильованої води, 7 зразків ферментів і 7 розчинів хлорофілу. І я думаю, всі знають, що число 7 часто використовується в Біблії. А саме ім'я Лазар, або Лазар, він походить від біблійної історії про людину Лазаря, який воскрес із мертвих завдяки Ісусу. А у самій грі вектор Лазаря піднімає Аркадію зі, скажімо так, смерті. А я вам нагадаю, що Аркадія – це в нас 5-й рівень гри. Та й назва рівня, ймовірно, походить від назви казкової країни Аркадії, краю щастя, патріархальності, безтурботності та радості. Але коли сюди потрапляє гравець, сад мало чим нагадує свого Теско. Тобто парком бігають мутанти, в тому числі сатурнійці. Отже, давайте порівняємо з вами першу і третю частину гри, щоб все закріпити. В першому Біошок назва рівня Аркадія була навіяна латинською фразою «Et in Arcadia ego», що перекладається як «навіть в Аркадії я існую». «Et in Arcadia ego» – це крилатий латинський вислів, який став мотивом багатьох творів живопису та літературою 17-19 століть. А утопічне бачення Аркадії асоціюється з великою природною пишністю і гармонією. Тому ця фраза є своєрідним нагадуванням, що навіть у раю все помирає. А ось Біошок Infinite на початку гри гравці стикаються із статуями та символами, які пов'язані з багатьма батьками-засновниками Сполучених Штатів, включаючи Бенджаміна Франкліна, Джорджа Вашингтона та Томаса Джеферсона. Моторизовані патріоти також побудовані як данина поваги Вашингтону. І як пояснюється в документальному фільмі «Правда з легенди», Комсток захищав батьків-засновників Америки з майже релігійною завзятістю. А сам же трейлер «Правда з легенди» описує Колумбію як сучасна Ікара. Всі ж з вас знають легенду про Ікара. Тобто, якщо коротко, з грецької міфології сказання про Ікару, воно оповідає про спробу людини втекти з острова Крит за допомогою крил, які зроблені з пір'я та воску. І от Ікар проігнорував попередження батька не підлітати надто близько до сонця, в результаті чого сонячний жар розтопив віск, і внаслідок чого Ікар розбився насмерть. Що вже казати, якщо перед анонсом 12 серпня 2010 року кодова назва гри Infinite була проект Ікар. Символізм, так, він такий символізм. Звісно, гру можна сприймати на зовсім різних рівнях. Хтось може прочитати її як спробу документувати історію фанатизму та расизму, а хтось навіть може прочитати це як протяжне «мда», наполягаючи на тому, що жодна ідеологічна група ніколи нікому не принесла нічого хорошого. Тож провал утопічних проєктів, таких як Rapture та Колумбія, жахлива поведінка багатьох людей, які стають за ними. Все це означає, що на рівні оповідання гра безумовно містить сильну критику нестриманого індивідуалізму. Але при цьому всесвіт Біошок майстерно підкреслює досягнення різних епох і намагається уявити, а як могло би виглядати суспільство у майбутньому. І дуже успішно, до речі. А сам же Біошок, він наповнений такими моментами, як вибір між життям та смертю, які збільшують етичний досвід користувача. І це являється однією з головних відмінностей від зазвичай вільного від морального характеру гри у відеоіграх.